9 травня у всіх сільських радах району пройшли мітинги та концерти, присвячені перемозі над нацизмом. Так в Семенівці церемонія розпочалася з урочистої ходи до меморіалу загиблим воїнам. Там же зібралися селяни, щоб згадати односельців, які загинули в боях. Першим виступив семенівський сільський голова Андрій Єрмоленко, який наголосив на єдиній меті тодішніх борців із ворогом. Ця перемога далася великою кров'ю, життям наших дідів, прадідів, неймовірним трудом в тилу наших бабушек і прабабушек. Перемога, ми змогли побідити тільки благодаря дружбі всіх народів бывшого Совєтського Союзу. І цю дружбу ми пронесли всі ці роки в своїх серцях. І я думаю, що ми зберігаємо мирне небо і не допустимо більше фашистської наруги над нашою країною. Представниця районної організації ветеранів війни, праці та дітей війни Тетяна Іванова пригадала, що заради перемоги загинули мільйони воїнів. Вшанували пам'ять визволителів також військовослужбовці 57-ї бригади Збройних сил України. Бійці запевнили, що і зараз не віддадуть українську землю загарбникам. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до пам'ятника.